Третє місце з кінця. Черкаси пасуть задніх за відкритістю роботи органів місцевого самоврядування. За підсумками минулорічного індексу публічності, із 24 обласних центрів Черкаси посіли 22 місце, повідомляє видання «Вечірпно» із посиланням на громадську мережу «Опора». Останнє аналізувала звітування про свою роботу міського голови, виконавчих органів та місцевих депутатів. Додам, порівняно з минулим роком, показник публічності міськради зріс на 4%. Водночас у міського голови знизився на 2%. Мовляв, мер не звітував про свою діяльність перед громадою і не оприлюднив звіт про роботу виконавчих органів.